Найкраща охорона – це Шериф, підтверджено Українською народною премією. Компаній багато, а вибір один. Дякуємо українцям за довіру. На килимі це перемогу здобув Кіасі Іран. Мадді Вінер Ірина Чихрадзе, Україн. На килим це запрошується Макоєв Борис, Словакія, Рачняк Дмитро, Україна. Мадді next match. 63 kg semifinal. Julia Tkach, Ukraine. Anna Mazurkevich, Ukraine. Сьогодні передові європейські обладнання та досконала система контролю якості відкривають для інноваційних розробок компанії здоров'я увесь світ здоров'я. Якість твого життя. Мадді Вінер Юлія Ткач, Україн. Next match semifinal. 63 кілограм. Світлана Рижикова Красичкова, Україн. Ельміра Гамбарова, Азербайджан. Ставить на шину, ставить скину. Лідер! Добре! Добре!
Давайте привітаємо на нашому турнірі срібного призера Олімпіади в Пекіні Андрія Статника. На килимі Б перемогу здобув Джеймс Грін, Сполучені Штати Америки. Килим Бе запрошується Михайло Сава, Молдова, Азамат Нурукай, Білорусь.